Попереджувальну акцію протесту провели пенсіонери Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ та інших силових структур. Декілька сотень чоловіків вийшли на центральний майдан міста, аби вголос заявити про своє обурення діями Кабінету міністрів, Верховної Ради та президента, які залишили поза увагою пенсіонерів-силовиків. Попри неодноразові обіцянки влади, які навіть знайшли відображення у підзаконних актах, пенсія силовиків досі не переглянута. Більше того, її осучаснення відтермінували ще на один рік. Про недопустимість такої ситуації говорили на мітингу усі виступаючі. Вони обурювались, що за 10 останніх років пенсії знецінились більш ніж втричі. Я по походнику отримав 2342. Я звернувся на роботу, з мене зняли 333 гривні. Згідно закону, уменшили пенсію на 300 гривень. Це отримав 2009. Та як на них прожити? Організатори і головуючі акції Дмитро Ватич і Володимир Пономарюк запрошували колег висловлювати свої думки і, головне, пропозиції. Останніх було чимало. Пропонувалось індивідуально подавати позовні заяви до суду, прецедент виграної справи уже є. Створити організаційний комітет, який би координував усі дії протестувальників. Поставити свої підписи під зверненням, яке одна із політичних сил береться відстоювати. І нарешті їхати 21 січня до Києва. Свою позицію висловив і міський голова Славути Василь Сидор. Він підтримав законні вимоги учасників акції, проте наголосив, що без кардинальних змін в державі, найперше зміни влади, загальна ситуація не поліпшиться. Заслухавши і проголосувавши дві резолюції, пенсіонери не поспішали розходитись, продовжуючи обговорення проблеми. Цього літа ми їздили до Кабінету міністрів, там зібралася дуже велика кількість людей з усієї України, до 5 тисяч. З Кабінету міністрів ніхто до нас навіть не вийшов. Виступав народний депутат Каплін, бивший міністр Сушко. Він говорив про те, що дійсно є накази ще ті попередні, якими можна нам осучаснити пенсії. Но ці накази про міліцію вони положили під сукно, про міліцію. А на даний час у їх є поліція, і до уваги їх не беруть. Ми вже були і у Хмельницькому на таких самозборисках, і в Київ їздили пару разів. Ніхто на нас уваги не звернув, хоча обіцяли. І обіцянка була з 1 січня 18-го, зараз 19-го. Це акція попереджувальна. Тиждень, день і срок, іначе будемо перекривати дороги, железні траси, ходять так, як люди ходять. Тоді, може, нас почують, бо нас іначе не чують. Це ж всю Україну не чують, і нас в тому числі. Як бачимо, силовики-пенсіонери готові вдаватись до радикальних дій. Додамо, що цього дня подібні попереджувальні акції протесту пройшли усіма містами України.